На початку відео я вам одразу скажу, що цей рецепт пиріжків трішки невдале це відео вийшло, а тому що я не додав тісто дріжджі. Обов'язково випущу відео таке, щоб ви могли повторити цей рецепт, і я міг рекомендувати цей смачний рецепт. Всім привіт, друзі, з вами Ваня Козак. Сьогодні я почав на дачу, буду готувати пиріжки в тандирі. Замішу тісто, піджару фарш з цибулькою. Три годинки потрібно, щоб він горів. Так, це багато, ну, ось така піч, такий тандир. Так, погнали готувати. Так, скільки нам потрібно пиріжків? Ну, 600 грам тіста. Водичка. Все робимо на глаз. Можна зробити, звичайно, з дріжджами було. Я в магазині не купив дріжджі, як завжди щось забувся. З водичкою трішки переборщив зараз. І ось так мішаю, поки не буде таке гарне тісто. Як моя бабуся, також ваша бабуся місить ось такі на Пасху чи якісь пиріжки готує. Ну, бабусі на опиті. Навіть ложку вже зігнув. Так, місив. Прямо ось це тісто ідеальне на пельмені, не знаю, чи на пиріжки вийде. Субота, 10 годин ранку, і виходить відео завжди. Ось такий гарний клубок тіста. Ось цього, думаю, вистачить. Ну, звичайно, вистачить, це навіть багато. М'язко з цибулькою і з грибочками піджарилось. Ложечкою. Раз, м'язко, фаршик. Щоб начинки було добре. Не як в магазинах купляєш з м'ясом, а там м'яса немає, тільки одна мука. Ось такі круглі пиріжки, ось так. Один пиріжок. Все, ставлю. О! Ось так. І буде пектися. Все, не знаю, скільки потрібно буде ждати. Десь 40 хвилин і буду провіряти, чи зготовились, чи ні. Ці пиріжки я навіть не пробував. Вони не підійшли, вони стали тверді. Нічого страшного. Ну, зато вийшло класне відео. Дякую всім за перегляд. Всім пока.